всі бажають отримати від косметики моментальний ефект покращення зовнішнього вигляду шкіри. І для цього, як правило, використовується декоративна косметика. Але я, наприклад, не люблю користуватися тональними кремами, консилерами та іншими штуками, які візуально покращують шкіру. Тому я хочу поділитися з вами секретами, що саме потрібно додавати в креми, щоб виключити використання тональників та інших подібних продуктів. З вами Олена на каналі Косметична кухня Б'юр. Обов'язково додивляйтесь відео до кінця, підписуйтесь на канал, якщо ви не з нами, а також ставте лайк цьому відео. А я тим часом розповім про найпоширеніші косметичні компоненти з ефектом фотошопу. І головний секрет ховається не в правильно підібраних оліях чи дорогих антивікових компонентах. Він ховається в словосполученні функціональні наповнювачі, які можуть змінювати косметичні властивості косметичного продукту, покращувати його структуру та сенсорні характеристики, та надавати будь-який візуальний ефект. Функціональні наповнювачі – це, як правило, дрібні порошки, які можуть бути як натуральними, так і синтетичними. Їх роблять на основі слюди, кварцу, оксиду алюмінію, нітриту бору, і додавати такі порошки потрібно на останньому етапі виготовлення косметики. Умовно функціональні наповнювачі можна розділити на декілька видів. Ті, що надають шкірі сяйва та вирівнюють мікрорельєф, ті, що коригують тон шкіри, а також функціональні наповнювачі можуть доглядати за шкірою та бути УФ-фільтрами, але про них ми поговоримо в іншому відео. Спершу я хочу розповісти про ті компоненти, які надають шкірі сяйва, і завдяки їм ми отримуємо бажаний ефект фотошопу. Такі компоненти розсіюють світло, тобто забезпечують soft focus ефект, в результаті чого видимі дефекти на шкірі стають менш помітними. Як ви вже зрозуміли, такі компоненти не обіцяють вам молодість після першого нанесення. Вони створюють таку собі оптичну ілюзію завдяки грі світла, тим самим покращуючи зовнішній вигляд шкіри після нанесення косметики з такими функціональними наповнювачами. І серед найпопулярніших я хочу відзначити ось такі компоненти. І перший з них – це Rona Flare Flawless, який дозволяє отримати миттєвий ефект омолодження. Це відбувається завдяки сферичним формам частинок компоненту, який при нанесенні на шкірі осідає в зморшках, заповнює їх і відображає промені світла, таким чином маскуючи зморшку. Тобто за фактом зморшка у вас є, але вона набагато менше помітніша для інших. Другий компонент – це Rona Flare Boronate, або відомий всім нітрит бору, який забезпечує ефект розсіювання світла і тим самим приховує нерівності шкіри, розширені пори, візуально приховує сіточку дрібних зморшок і робить обличчя молодше. А також, звичайно, я скажу декілька слів про Covabed Mousse, який покращує сенсорні характеристики косметики, надає їй особливої м'якості і ефекту ковзання по шкірі, вбирає надлишки себума, а також по-особливому розподіляє світло, тим самим приховуючи недоліки шкіри. Також існують функціональні наповнювачі для коригування тону шкіри, такі собі невидимі безбарвні пігменти серії Rona Flare Balance. Вони дають приголомшливий ефект коригування тону шкіри завдяки інтерференції світла, але при цьому не надають готовому засобу того чи іншого відтінку. Rona Flare Balance існують в 4 кольорах – червоний, синій, золотий та зелений. І кожен з них коригує той чи інший дефект шкіри. Наприклад, Rona Flare Balance Green компенсує почервоніння на шкірі і особливо рекомендується для коректорів та засобів для проблемної шкіри. А ось Rona Flare Balance Blue використовується для сильного матування шкіри та компенсує жовтий відтінок. Також він часто використовується в поєднанні з червоним або золотим кольором. Універсальний пігмент Rona Flare Balance Red використовується для придання обличчю сяйва, а також коригування сірого відтінку шкіри. Він додає природньої свіжості та яскравості і чудово поєднується з золотим або синім кольором. А ось Rona Flare Balance Gold ідеально підходить для зміни тону шкіри, а також балансування червонуватих відтінків. Це допомагає освітлити та придати сяйва темній шкірі, а також темним ділянкам під очима. І, звичайно, не забувайте поєднувати ці пігменти в одній формулі. Зараз ви бачите приклади та співвідношення поєднання пігментів для вирішення тієї чи іншої задачі. Раніше ми вже публікували рецепти виготовлення крему з функціональними наповнювачами, а також пігментами серії Rona Flare Balance.
Цей рецепт повністю замінює мені використання тонального крему. Максимум, що я можу нанести зверху, це мінеральна пудра, яка слугує мені також як SPF-захист. Скажіть, будь ласка, чи користувалися ви функціональними наповнювачами до цього відео і який компонент найкращий саме для вашої шкіри? Велике вам дякую за те, що переглядаєте мої відеоуроки. Ваш лайк та коментар – це моя найкраща винагорода. До зустрічі в інших відео!